Жовтень-листопад – пік заготівлі лісосировини. Через збільшення вартості газу та електрики в Україні зріс попит на дрова. До зими активно готуються і закарпатці. Область одна, а ціни на дрова в районах Закарпаття – різні. Якщо в Ужгородському кубометр дров коштує 490 гривень, то у Сволявському – 420. Ціни 4 тисячі 10 метрів дров. 4 тисячі гривень. Це вам на цілу зиму вистачає? Та де? То не вистачить. Десь дві машини треба. 8 тисяч. Аби хоч якось зекономити, закарпатці шукають інші, дешевші варіанти. Це є самозаготівля. Лісник має прийти, показати до оселі сусіда, звалити певну кількість дерев. Я собі їх просто беру, ріжу в метри, от як мені потрібно. Гружу на машину, якщо є можливість, забираю додому. Що? Така процедура. Ціна торгівень за куб, самозаготівлі. Якщо порівнювати 2017 з 2016, то потреба у дровах в окремих населених пунктах зросла у 10 разів. За останній квартал, третій, який минув цього року, наше Кам'янецьке лісництво реалізувало близько тисячі кубіків дров сугубо населенню. А минулого року, якщо порівнювати, ця цифра сягала не більше 100 кубів. У багатьох районах Закарпаття вже створюються живі черги на отримання деревини. Причина одна – люди замовляють дрова всі в один період. От населення за останній місяць кожен день я підписую особисто, а підписую не лише я, і директор, і ще один заступник, ну мінімум 10 заяв. І розумієте, то кожен день, то нагрузка на лісове господарство дуже велика, тому що в нас заготівля, ну нема такої потужної заготівлі, щоб ми їм стільки заготовляли, і зато складується черга. Купувати дрова на зиму можна впродовж року. Тут головне – правильно зберігати лісопродукцію. Є декілька методів зберігання дров. Ну, перший, наприклад, під відкритим небом, а другий – під навісом, а третій, як кажуть народі, в дроварках. Кожен з цих методів має свої особливості, і якщо ми зберігаємо дрова під відкритим небом, то обов'язково потрібно вибирати таку місцину, аби на неї попадало сонце, але не прямі сонячні промені. Щоб не мати клопоту з підготовкою оселі до зими, купуйте дрова завчасно. Влітку вони можуть бути дешевші і отримати їх можна без довгої черги.